брифінгів на сьогодні. І вже зараз будемо говорити на першу тему про те, як спецпідрозділ Київщина бореться із терористами за визволення Луганщини та виявлення сепаратистів на звільнених територіях. На цю тему ми будемо говорити з Юрієм Покинь-Бородою, комбатом спецбатальйону Київщина, з Юрієм Уруджовим, заступником командира батальйону Київщина, та Романом Рищенком, якого ви вже пам'ятаєте по нашому суботньому брифінгу, це координатор Центру підтримки добровольців. Я прошу колеги до слова. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні в цьому заході хочемо представити батальйон, спецбатальйон Київщина, який з перших днів бореться на Луганщині, на передовій проти терористів, проти загрози, яку викликала російська агресія, і ефективно протидіє диверсійним групам, протидіє терористичним групам, і постійно в співпраці із військовими визволяють нашу територію. Передаю слово комбату спецбатальйону Юрію Покинь-Бороді. Добрий день всім. Для начала скажу, що наш батальйон був создан 25 апреля 2014 года, і 21 мая ми вже прибыли в город Сватово Луганской области для несения службы. То есть меньше месяца у нас было на формирование подразделения, на все кадровые вопросы, но тем не менее у нас в батальоне все добровольцы, и мы прибыли самым первым батальоном добровольцев в Луганскую область. Самая главная задача на тот момент стояла – это удержание города Сватово, администрации области, которая там находилась, защита админ зданий, несение службы на блокпостах, а также охрана общественного порядка. Вторая основная задача, которую мы тоже выполнили, это были выборы президента. Мы обеспечивали выборы по незахваченным территориям, которые были на рубеже линии фронта. Такой район, как Беловодск. Мы обеспечили эти выборы, тайно вывезли, провернули операцию, как вывести оттуда бюллетни все, а также защита членов комиссии избирательной по Беловодскому району. После выборов дальше мы несли службу на блокпостах на первой линии, так называемая, это красная зона. Все линии делятся на цвета, как красный, желтый и зеленый. То есть наш батальон несет уже 3 месяца службу в красной линии, на передовой. Мы занимаемся блокпостами, мы занимаемся зачистками территорий, как освобожденных, так и тех территорий, которые еще не находятся под нашим контролем. Значит, на сегодняшний день батальон за 3 месяца выполнил все задачи, которые были поставлены антитеррористическим центром в Луганской области, и продолжает выполнять все поставленные задачи перед нами. Выведено сейчас на ротацию, на отдых половина батальона, вторая половина прибыла из отдыха, они отдохнули 2 недели, и сейчас приехали мы на отдых. Поэтому батальон как нес службу, так и несет службу. Сейчас отдохнем мы и поедем назад. Ну, это вкратце. Дякую, пане Юрію. Чи може пан Юрій Уруджев щось добавити? Ну, я з задоволенням добавлю. Доброго дня, шановні колеги. Хотілося б сказати, що батальйон виконує на території не тільки завдання, які нам дає керівництво АТО,
Але ж, як ви самі розумієте, треба працювати з населенням, яке є на цих територіях. Да. І дуже багато ми ламаємо стереотипів. Проте спочатку ЛНР і ДНР казали, що українці – це фашисти. Ви про це знаєте, що там нема людей, там не люди. А коли ми прийшли, і люди побачили, що не тільки армія, а й міліція українська стала іншою, і що міліція допомагає людям. Є приклади цьому, і наш батальйон так само допомагає. Ну, наприклад, ми знайшли дуже багато іграшок дитячих. І привезли в дитячий будинок. Тому от, нам дуже приємно було, коли так зустрічали, бо ми зрозуміли, що в них немає нічого там. Хоч чимсь, чим ми могли, тим допомогли. Якщо у нас є поблизу блокпостів, ми, ну, наприклад, приїжджаємо до людей і просимо там набрати водички або ще чогось. І у нас є одна наша бабуся, яку ми дуже любимо, і взяли її під своє крилишко, бо вона сама 75 років їй. От, а її син десь в Луганську не може виїхати. І ми, ну, чи можемо, тим допомагаємо їй. Таким чином, і не тільки це тільки два приклади, їх досить багато, але ми показуємо людям, що українці, що взагалі українська міліція – це інша міліція, міліція, якій можна довіряти, до якої можна звернутися за допомогою. І нам би дуже хотілося ще звернутися до вас, до всіх каналів наших українських, що треба, звичайно, на цих територіях показувати українські канали. Тому що на цих територіях є тільки російські канали, на жаль. Я не знаю, чому так, але українських практично немає. Практично. І люди не можуть дізнатися правду. А їм треба знати правду, що робиться в нашій країні не тільки так, як кажуть, за кордоном. Треба, щоб люди розуміли правду українську. Тому і у нас до вас прохання. Приїжджайте до нас частіше, до нас в гості. Ми гостинні люди. Все вам покажемо, розкажемо. От, ви все побачите на свої очі і зможете розказати людям про це. Дякую. Прошу запитання. Дуже дякую, пане Юрію. Колеги, у нас є запитання залу. Дмитро Хилюк, Унян. У мене два запитання коротких. Наскільки серйозна зараз загроза диверсійної роботи в українських тилах на звільнених містах? І який все ж таки відсоток, хоч приблизно населення, які продовжують щиро підтримувати власне сепаратистів і стоять на російському боці, так би мовити? Ну, вы знаете, чем ближе мы продвигаемся к Луганску, тем, соответственно, в процентном отношении получается разброс. Когда мы были, например, в Сватово, там, скажем, процентов 30 поддерживало сепаратистов, и процентов 70 это были люди, которые хотели быть в составе Украины. Вот. А чем ближе мы к Луганску, тем эта процентовка меняется. Но, конечно, после всего того, что люди уже насмотрелись в данный момент от сепаратистов, то, конечно, у них мнение меняется. Хотя еще достаточное количество людей, которые против и которые работают на сепаратистов. Мы этих людей знаем, мы их вычисляем, вот, и стараемся их... соответственно, обезвредить. Стосовно професійних диверсантів? Ну, стосовно професійних диверсантів, значить, у нас в нашому батальйоні создано спеціальне підрозділення, ну, на основі нашого підрозділення по боротьбі з диверсантами. Туди входить спеціальна група більш підготовлених бійців, которые занимаются именно борьбой с диверсантами. Как бы я так больше не хочу ничего говорить, потому что это, сами понимаете, военная тайна. Я можу додати, якщо... Ну, звичайно, коли з'являється інформація про якусь групу диверсійну,
яка з'являється там на тій чи на іншій території, то ми миттєво реагуємо на це. Виїжджає група захвату туди, вони роблять зачистки, дивляться і перевіряють цю інформацію. Да, у нас вже були зіткнення з диверсантами, от, тому, на жаль, більше нічого сказати не можемо, але вони, звичайно, вони є. Вони працюють, їх засилають, це зрозуміло, тому що російська армія, вона бере на озброєння ту тактику, якою користувались німці в свій час. Тобто нічого іншого вони не придумали свого, вони взяли звідти. Багато Путін читав, мабуть, «Майн кампф» дуже багатенько і часто читав. Тому вони так само, ну, в всякому разі, у нас є, що їм да, протиставити. От. Тому працюємо з цим. Чи є ще запитання? Ще є уточнення. Передайте мікрофон. Уточнення, ви сказали, що чим ближче до Луганська, тим процент міняється. В тому плані, що в Луганську більше співчуваючих сепаратистів, чи сепаратистам, чи навпаки. Так, да, да. Ви знаєте, є ще одна частина населення, яка взагалі нікого не підтримує. Це є станиці казачі, яким ні одна власть не потрібна. Тобто ми заїжджаємо, там навіть ні флаги не висять, приходиться проводити відповідну роботу для того, щоб елементарно показати, що тут є власть. Для того, чтобы обеспечить хотя бы элементарную безопасность, чтобы завозились деньги, выплачивались какие-то социальные выплаты. К примеру, вот, например, когда мы заехали в Новый Айдар, то там флагов не было элементарно на прокуратуре. У меня есть видеосъемки. Подъехали к райделу, там видно, что этот флаг только был вывешен, потому что их предупредили, что мы туда выдвинулись. В таком городе, как Кременная, там в Рубежном была передовая, так в Кременное, значит, там даже на милиции, на прокуратуре, на администрации не было вывешено украинских флагов. То есть это наша была территория, и вот руководство районов, соответственно, не признает, например, власть. Хотя есть сейчас и исполняющие обязанности, там руководство области. Лично мое мнение, таких руководителей нужно убирать и ставить тех, кто действительно является патриотами Украины. Эти люди сейчас находятся все у власти. Доброго дня, Олена Ткаченко, НТН. А чи можна уточнити, наскільки зараз реально там складна ситуація, чи тривають якісь бої, де застосований ваш батальйон, що відбувається, наскільки активні сепаратисти, терористи, вибачте? Ну, звісно, на сьогоднішній день йдуть бої, і на сьогоднішній день дуже тяжела обстановка в Луганську. Ви навіть от відкрите елементарно карту і подивіться, що відбувається в Донецькій області і що відбувається в Луганській. Ви все побачите. Луганська область – це дуже проблемна область по антитерористичній операції. Во-первых, ще дуже багато територій не освобождених. Бої йдуть, ну, в даний момент я вам сказати не можу. Чому? Тому що я три дні нахожусь тут, і я не знаю, там обстановка міняється, поймите, кожен час. І зв'язь там дуже велика проблема зі зв'язю. Дозвонитися комусь, вияснити, що і як, це дуже велика проблема. То, що зараз під Луганськом творится. Я вам хочу сказать, что наши бойцы сейчас стоят под Луганском на блокпостах, на первой, на красной линии. Все. Что именно в Луганске происходит, я не могу вам ответить. То есть по информации там и разведке, мы знаем, что там оборона идет, готовится оборона, огневые точки, блокпосты соответствующие. Это мы знаем. А вот именно вот в данный момент по боям я вам ничего сказать не могу. У мене ще запитання. З останньої інформації РНБО ми дізнаємося про панічні настрої серед терористів, в першу чергу на Донеччині, які перебувають.
вдягаючись в цивільне, під фейковими паспортами, стараються по гуманітарних коридорах залишити територію Донецької області. І по оптимістичній інформації, знову ж таки, з РНБО, більшість їх мала залишити територію Донецької області, власне, до 18 серпня. Ви можете прокоментувати, яка дійсно там ситуація, чи зменшується їх кількість саме от в Донецькій області? Ну, по Донецькій області я не знаю, я ж говорю, ми в Луганській знаходимося. І ми задержуємо дуже багато тих людей, які участвували, активні учасники в бойових діях, які захватывали и Луганское СБУ, и которые находятся в активном розыске. У нас есть и ориентировки, списки с фотографиями, со всей информацией по этим людям. Из всех разговоров, которые, когда мы их допрашиваем, то, соответственно, можно сделать один вывод, что там действительно есть паника. Они же все ожидали, что Россия введет войска, у них будет помощь. А на сегодняшний день они прекрасно понимают, что им уже никто не поможет, это первое. Второе, когда они пытаются вернуться назад, ну не вернуться, а покинуть пределы Луганской области, выйти через российскую границу, их там просто расстреливают. Я говорю серьезно, их расстреливают там. Стоят пограничники с российской стороны, их уничтожают. Поэтому они не знают, куда деваться, и начинают выходить через эти гуманитарные коридоры. Соответственно, у нас, скажем так, процентов 80 блокпосты, наши блокпосты на передовой, и процентов 20 немного в тылу. Там мы обкатываем новичков, смотрим, как они себя ведут, для того, чтобы, ну, нельзя людей неопытных ставить на самый край. Вот. И, соответственно, все эти блокпосты, которые идут за передовой, идет фильтрация, это входит в наши прямые обязанности. И мы этих людей вычисляем, задерживаем, ну и, соответственно, потом с ними проводится работа контрразведки, СБУ, наша. От по кількості затриманих сепаратистів за останній час або за весь період на Луганщині можете навести статистику? Ну, я можу сказати за наш батальйон. Ну, до 50 чоловік це було задержано нашим батальйоном. Де вони зараз? Ви знаєте, були случаї, коли їх відпускали. Ми передавали задержаних. Мы передавали задержанных с управлению, главному управлению МВД в Луганской области. И там, к сожалению, принимались решения о том, чтобы их отпустить. Когда мы это увидели, мы просто перестали работать с этим управлением, перестали отдавать им задержанных. Мы предпочитаем это делать, отдавать в контрразведку или сотрудникам СБУ из Киева или из других областей України. Колеги, у нас ще є запитання. А наскільки взагалі є довіра до місцевої міліції у вас і як взаємодіяти з ними? У мене взагалі ніякого довіри до місцевої міліції нету. Конечно, были факты, и очень много таких фактов. Захожу я на совещание, я попросил начальника собрать всех, ну, весь райотдел в Новой Даре. Я захожу на совещание, значит, сидят участковые, сидит оперативный блок. Я поднимаю участкового, говорю, расскажите мне, пожалуйста, сколько у вас сепаратистов на зоне вашего обслуживания. Ну, я вам объясню, я сам работал участковым и в уголовном розыске, поэтому эту работу я очень хорошо знаю. У меня 22 года выслуги на земле в милиции. Участковый первый встает, я не готов ответить. Второй встает, я не готов ответить. И вот так вот все участковые, они не готовы ответить, понимаете? Они просто... Ну, не то, что не готовы, они готовы ответить. Я думаю, лучше им отвечать перед судом на эти вопросы или перед следователем. Люди поддерживают сами сотрудники милиции, они были готовы к тому, что придут, и они станут резко полицией. Когда мы первый раз зашли в райотдел, сидит сержант на проходной и говорит мне,
А вы не знаете, что будет с теми, кто давал присягу ЛНР? Ну, о чем же можно говорить дальше? Є хоч там кілька чесних сотрудників. Ні, соответственно, конечно, есть нормальные, порядочные сотрудники, но в силу того, что они в меньшинстве, они не могли нормально, ну, дать отпор, и, соответственно, мы же проводим тоже с ними свою работу, иногда и приходится общаться, беседовать, и вот задаешь вопрос, а что вы раздел сдали-то? Вас реально 100 человек, 100 человек с оружием, а пришли каких-то 20 боевиков, там даже не 20, 10, и просто тупо взяли, захватили райотдел. Вот начальник дал приказ, чтобы не было жертв. Я говорю, хорошо, вы избежали жертв, хотя это вы по своей профессии обязаны рисковать своей жизнью, понимаете? Вы избежали жертв. А что сейчас творится в Луганской области? Сколько мы сейчас имеем жертв из-за вашей боязни и трусости? Ну, поэтому захожу в прокуратуру, например, если вы хотите услышать по поводу прокуратуры. То, что флага нету, это еще полбеды. А я спрашиваю, где прокурор? А прокурор отдыхает в отпуске. Это в Луганску самому? Это в Новоайдаре. Прокурор в отпуске отдыхает. Я задаю вопрос, где? Мне говорят, в Крыму он отдыхает. Вы представляете, тут линия фронта, здесь убивают каждый день людей, а прокурор отдыхает в Крыму в отпуске. И так же самое по райотделам. В райотделах спокойно люди ходят в отпуска, сотрудники. Вот. А нам руководство Луганской области говорит, вы что сюда приехали отдыхать? Нормально, мы живем на блокпостах, мы живем реально под пулями, каждый день в нас стреляют. И из гранатометов, и с автоматов, и с минометов, и со всего оружия, которое может быть, они нам рассказывают о том, что вы что сюда приехали отдыхать. А их сотрудники спокойно ходят в отпуска, вы понимаете? Я бачу в Романа Орищенко ще карти, так? Так, ми хотіли передати одразу при нагоді комбату Київщині ту частину блок карт, які була виготовлена вся зона АТО Донецька-Луганська область із розшифровкою для їхньої оперативної діяльності, використання на блокпостах. Надіємося, вони допоможуть ефективно виявляти ті заходи і будуть корисні в діяльності. Крім того, як представник Центру сприяння добровольців, хотів звернутися до громадян Київщини, Києва і інших областей. Зараз в батальйоні необхідно, наскільки я знаю, спілкувалися із представниками, це транспортні засоби для перекидання швидкого реагування на виїзди, тепловізори, приціли і інше, можливо, більше скаже комбат, але прохання допомогти цим нашим бійцям на передовій. Я хочу, во-первых, поблагодарить всех людей, которые помогают не только нашему подразделению, а всем подразделениям. Вот Центр помощи добровольцев. Хочу особенно отметить, так как мы являемся подразделением Киевской области, нам очень серьезно помогает администрация Киевской области. Также нам помогает, естественно, и наше руководство области МВД. Значит, потому что нам нужно, конечно, нам очень много чего нужно, но на сегодняшний день мы обеспечены и формой, и медикаментами, и продуктами питания. Это все благодаря, конечно, вот волонтерам, это все благодаря руководству области. На сегодняшний день у нас есть острая необходимость в транспорте. В транспорте это в основном, скажем так, в грузовых машинах. Для перевозки личного состава. Нам дают автобусы, но сами понимаете, если в автобусе попадаешь в засаду, все, это братская могила, там пожгут и положат всех. А с машины с открытым верхом есть возможность хоть выпрыгнуть и не потерять столько людей, сколько можно в автобусах. Нам нужны и тепловизоры. На сегодняшний день у нас на весь батальон только один, открою вам военную тайну. Вот.
Нам нужны, и сейчас министр нас собирал на совещание, говорил, что нас обеспечат и беспилотниками в течение там месяца. Ну, не знаю, как это получится или не получится, но если есть возможность, скажем, у активистов и обеспечить нас пару беспилотниками, мы тоже с большим удовольствием приняли бы этот подарок. Сподіваємося, що журналісти, які тут присутні, поширять інформацію про потреби батальйону. І я дуже дякую вам, як командувачам батальйону, і дуже дякую бійцям батальйону за те, що ви робите кожен день для того, щоб звільнити Україну від терористів. Дякую, дякую Центру підтримки добровольців за підтримку всіх на передовій зоні АТО. Хотілося б окремо подякувати журналістам, вам, шановні колеги, за ту інформацію, яку ви даєте, тому що це дуже важливо і для хлопців в першу чергу, тому що іноді у нас немає інтернету, ну так буває, немає взагалі нічого. Ми тільки можемо, ми дзвонимо додому і знаємо, що через своїх рідних і близьких, що тут діється через медіа наші. Тому ми вдячні за ту інформацію, яку ви збираєте. Ще раз кажу, будь ласка, чекаємо вас в гості, ви побачите все на свої очі. От, і я думаю, вам буде приємно і поспілкуватися з нашими хлопцями, і побачити, що там робиться своїми очами. Дякую. Дуже дякую вам. Наш наступний прес-брифінг вже через одну хвилину. Спасибо. Дякую.